Я помічник групи польських спостерігачів. Дуже приємно. Вітання. Нього наш начальник. Є таке питання, чи помітили ви певні порушення виборчого законодавства в організації? Чи є певні, яка кількість порушень, яка кількість фіксованих актів, скарг? Що стосується безпосередньо цифр, скільки складено актів, скільки враховано виявлено порушень, то, безумовно, ці цифри ми будемо знати вже на ранок завтрашнього дня. В той же час я мушу сказати, що були два стратегічних таких фронта, які нам нав'язали наші політичні опоненти з партії регіонів, які все робили для того, щоб переміг їх кандидат. Це голосування на дому, тобто за межами дільниці безконтрольне, і спроби вписувати людей для голосування на дільниці, незважаючи на те, що вони там не повинні були голосувати. Так, наприклад, в деяких профілакторіях вписували громадян, які працюють на підприємствах, це стосується Запорізької області, це стосується Луганської, Донецької області. І у нас нема впевненості, що вони не могли проголосувати ще і у себе по місцю проживання. В всякому разі, під час брифінгів і міністра внутрішніх справ, і я виходив до засобів масової інформації перед початком голосування, я казав, що у нас вперше вибори проводяться на базі єдиного реєстру виборців, електронного реєстру, і в випадку, коли хтось проголосував двічі, буквально протягом двох днів інформація буде проаналізована, і проти таких громадян і керівників дільниць, де це відбулось, будуть відкриті кримінальні справи. В той же час, я дуже сподіваюся, що все ж таки, коли оцей туман дурману споде, то все ж таки Центральна виборча комісія припинить працювати проти виборців власне України. Я переконаний, що вони повернуться в конституційну площину законодавства і все ж таки виконують рішення суду і не будуть створювати умови для таких масштабних спроб фальсифікації законів. Що стосується оптимізму, друзі, він базується не тільки на цифрах, які свідчать, що все ж таки Україна підтримала європейські демократичні вибори. Мій оптимізм ще базується на тому, що у нас вже в другому турі не буде технічних кандидатів, які, наприклад, як в деяких регіонах, відкликали вночі своїх членів дільничих комісій і тим самим блокували роботу на певний час дільниць, де повинно було максимально проголосувати на користь нашого кандидата громадян. Ви знаєте, що відповідно до закону дільничі і окружні комісії будуть формувати з 50% на 50%. І я думаю, що таким чином ми будемо боротися за мінімізацію спроб наших опонентів щодо їх, знаєте, такої тяги просто до фальсифікації результатів. Ну і крім того, я переконаний, що все ж таки головний вибір, головне питання, яке ми будемо разом з усією Україною розв'язувати в другому турі, це питання і вибір між минулим і майбутнім. Минулим, яке пов'язане з фальсифікацією, з злочинами, з корупцією, з непрозорою приватизацією, з адміністративним свавіллям і пануванням криміналу, і європейським цивілізованим майбутнім, яке пов'язується з Юлією Тимошенко. Переконаний, що вибір буде однозначний. Будь ласка, ще питання. Скажіть, будь ласка, Янукович заявив, що коли він подивився брифінг Юлії Тимошенко, то він побачив розпач. Що ви думаєте про це заяву? Мені здається, що він не брифінг Юлії Тимошенко, а в дзеркало дивився. І це про нього виникла така заява. Олександр Валентинович. Спасибо. Доброго вечора. Олександр Петельсон, інтернет видання «Глави». Скажіть, будь ласка, хорошо, чи не вважаєте ви, що якби Юлія Тимошенко свого часу подала відставку спасати прем'єра?
вона мала значно більше результат на цих виборах у першому турі, ніж вона має зараз. Знаєте, я дякую. Дякую за питання, я поговорю з вами. Безумовно, в умовах кризового періоду легше боротися на виборах в умовах опозиції. Легше критикувати, легше давати якісь поради і брати на себе нереальні зобов'язання. Але ж я переконаний, що Юлія Володимирівна, коли прийняла до себе рішення боротися до кінця і не кидати посаду прем'єр-міністра, не кидати уряд в дуже складних для країни умовах, вона думала не про власні рейтинги, вона думала про країну. І безумовно, від того, що Тимошенко залишилась на посаді прем'єр-міністра, виграла в першу чергу Україна. Всі їх пророцтва щодо дефолтів, руйнації фінансово-енергетичної системи, виникнення якихось нереальних боргів перед Російською Федерацією тощо, всі вони не ствердились, і мені здається, що вже на такі пророцтва, на такі чорні обіцянки ніхто навіть не звертає увагу. Згадайте, наприклад, ті самі розрахунки по разу. Десь лютий, березень, квітень, ще травень. Постійно були сенсації, все в цьому місяці України не розрахується за газ. Але ж коли вже ці сенсації в лапках лунали вже влітку, восени, і от зараз, то мені здається, вже жодний серйозний аналітик, та й наші всі громадяни, вже на ті брудні чорні пророцтва просто вже не зверталося уваги. Є ще запитання? Будь ласка. Дякую, шановні друзі. Я сподіваюся, що попередні результати все-таки надають не тільки нам, але ж і вам оптимізм. Я переконаний, що другий тур, який буде через 3 тижні, не принесе нам жодних сюрпризів, крім за нашу країну, за її майбутнє. Да, шефа дослушаємо. Дякую, шановні друзі. Сподіваюся на вашу підтримку. До побачення. Колеги, це була остання прес-конференція на сьогодні. Ми завершуємо роботи прес-центру, принаймні до ранку.